От-от, і що у нас дуже логічно іде перехід між попередньою лекцією цією, навіть якщо б ми такого навмисно не планували, але знову ж про усвідомленість і знову про усвідомлене споживання. І так починаємо. Ну, шановні друзі, сьогодні дуже хотілося також трошки проговорити про моменти споживання і усвідомленого споживання, розумного споживання і споживання того, що є з підтегом еко. Тобто ми вже звикли, що еко – це завжди щось з одного боку, це щось таке, те, що потребує нашої додаткової уваги, з іншого боку, це щось таке трошки екстремістське. Моє ім'я Ганна Валеріївна Тітенка, я директор навчально-наукового інституту екології, тому про екологію далі буде. Мені дуже б хотілося проговорити сьогодні про нашу буденність, про нашу повсякденність і про наше усвідомлено псевдоекологічне сприйняття цієї реальності. Зрозуміло, що нікого з нас не потрібно переконувати в тому, що збалансоване довкілля потрібно кожному. Довкілля, яке є комфортним для нас і для наступних поколінь, це наш пріоритет. Нікому не потрібно розповідати про ціле сталого розвитку, ми це все розуміємо, це для нас аксіома, і від цього ми просто відштовхуємось, як від нашого бекграунду. Але, ви знаєте, коли я знайомлюсь позапрофесійною своєю сферою, іноді мені трошки лячно сказати, що я еколог. Тому що якщо я скажу, що я еколог, я одразу отримую таку кількість або агресії, або запитань, або побажань, або рекомендацій, що мені краще сказати, що я просто там викладач якихось природничих дисциплін, не розкриваючи конкретний фах. Чому так? А тому, що кожен з нас трошки по-різному відноситься до екологічних проблем, тому що дуже велика кількість різноманітного в цій галузі, в цій сфері споживання і взагалі в цій проблемі. Я думаю, що кожен з вас колись стикався з екологічними фейками. І досить іноді складно розрізнити, де саме фейк, де саме якийсь крінж, а де дійсно реальна проблема, яку потрібно вирішувати. Знаєте, екологія – це з одного боку про загальнолюдське, а з іншого боку про суто особистісне. Тобто кожен з нас хоче, щоб було чисто, щоб було чисте повітря, чиста питна вода, щоб було все комфортно і добре. Але не завжди, коли нам пропонують пакет супермаркети, ми готові відмовитись і згадати про те, що десь у нас там є маленький шопер або торбинка, скоріш за все, вдома. І тут оцей маленький крок вже віддаляє нас від загальнолюдського. Наше маленьке особисте вже трошки загальмувало оте спільне, розумне, важливе і так далі. І таких кроків дійсно велика різноманітна кількість. Тобто екологічне споживання, екологічна свідомість – це про кожного з нас. Це про наші бажання, це про наші рішення, це про наші оці, знаєте, decision, кожний момент. Кожен момент кожен з нас щось обирає. Прийти чи не прийти в цю залу. Взяти з собою чи не взяти свою термокружку, щоб піти до кафе і взяти каву в свою кружку, чи вже задовільнити з тим пластиковим пакетиком, стаканчиком, бо нічого такого страшного не буде. Це ж один, єдиний, маленький. І один раз, нічого страшного. Але це все те, що про інших, про мене, про сьогодні і про завтра. Воно в кожному русі, в кожному дні і в кожен момент. Чому як? Насамперед хотілося б сказати, що, на жаль, більша частина споживачів відноситься до еко як до обмеження. Тобто я не маю користуватись цим, я маю користуватись цим. Мною маніпулюють, мене примушують. Я маю робити це, а не маю робити це. Мене ставлять жорсткі рамки. Але еко – це, мабуть, все ж таки про свободу. Свобода – це вміння робити те, що я хочу, не зважаючи на те, що роблять інші.
Ну і хай усі 10 осіб переді мною на касі роздруковують чеки і кажуть, ні, дайте мені чек, я там все перевірю. Ні, мені чек роздруковувати не потрібно, бо я знаю, скільки паперу піде на це, я знаю, що це термоплівка, я знаю, що вона не розкладається, я знаю, що вона розкладається більше, ніж за 300 років. І хай я буду одна така, але це мій усвідомлений вибір. І саме тому, можливо, більшість молоді, які готові робити свій вибір і не йти за тими попередніми поколіннями, які їх ведуть і штовхають, вони більш екофрендлі, більш свідомі, більш вільні і, мабуть, більш розумні в цих питаннях. Ну, на жаль, дуже велика кількість різноманітних фейків пов'язана і маніпулювання екосвідомістю пов'язана саме з екологічними питаннями. Бо коли нам з вами завдяки різним маркетологічним штучкам дають інформацію про те, що саме ця губка для миття посуди – це дуже екофрендлі, ну, не дуже в це віриш і думаєш, ну, може, я чомусь не знаю. Так от ви вірно, ви прислухайтесь до своєї інтуїції, бо своя інтуїція, вона ніколи не підведе. Бо дійсно ця губка, вона не може бути екофрендлі. Навіть якщо вона там дуже з переробленого матеріалу, тричі переробленого, отриманого з Польщі. І вона така класна, вона взагалі, ви її візьмете в руки і ви відчуєте ту силу екологічну, яка взагалі у всього нашого довкілля. Але, на жаль, в даний момент з вами, вашою свідомістю маніпулюють. І задля того, щоб зрозуміти, коли маніпулюють, а коли ні, ми маємо трошки розумітись. Розумітись на фактах, розумітись на тому, на чому нас можна зловити, і розумітись на екологічному маркуванні та екологічних різноманітних таких важливих моментів. Ну, є велика кількість різноманітних опитувань, що там пріоритетності, що необхідно зробити, щоб вирішити екологічні проблеми. Українці і ті, хто живе в Євроспільноті, всі поєднані в тому, що потрібно щось робити. І от подивіться, я не випадково провела цю діаграму задля того, що ми маємо робити, щоб вирішити екологічні проблеми. І всі на когось кивають. Всі кажуть, запровадити штрафи, хай хтось запровадить ці штрафи для когось. Прийняти суворіші закони, хай хтось прийме ці закони. Збільшити інформування, навіть, дивіться, впровадити навчальні програми, щоб допомогти людям змінити їхні звички. Тобто не змінити самим свої звички, а взяти собі свою одну звичку і змінити її. А ні, хай нас повчать. Може нас навчать змінювати щось в своєму житті. Так, тобто тут нема нічого, ні однієї пропозиції, яка б торкалась особисто мене. От особисто я хочу щось змінити. Особисто я готова зробити один маленький крок до того, щоб щось змінити в собі. І своїм оцим маленьким прикладом, може хтось за мною також зробить такий крок. Може дитина, яка на мене подивиться, вона десь відобразить в своїй поведінці те, що роблю я. Бо діти ж саме відображують те, що вони бачать. Не те, що їм кажуть. Ні-ні-ні, не потрібно смітити за собою. Ми маємо піклуватись про довкілля, каже мама, і викидає в кущі торвинку, яка залишилась після пікніка. І все добре, дитина все усвідомила. Вона також скаже в школі, що так, ми маємо піклуватись про довкілля і акуратненько викидати в лісополосу отой шматочок сміття. Наші реалії – це розвиток екосвідомості. І ми пишаємося тим, що в українських реаліях є велика кількість різноманітних стартапів, молодіжних стартапів, ініціатив, громадських організацій, різноманітних активностей з приводу того, щоб щось переробити у щось зробити кондиційним, щось там зробити реюз, рефюз і так далі. Тобто, щоб максимально зберегти стратегічно те, що можемо зробити тактично. Ну, тут також, знаєте, тут є такі речі, бо ми пишаємося тим, що у нас є окремий проєкт, окремий стартап з папір з опалого листя. Це дуже добре, що є папір з опалого листя, але опале листя – це не так дуже непогано для ґрунту і важливо для ґрунту. І сьогодні ми зберемо це листя, зробимо з нього, вкладаючи енергію, воду, ресурс, папір. Будемо цим пишатись як екологічним проєктом. А якщо подивитись трохи далі, то далі ми ще будемо організувати
організовувати виробництво мінеральних добрив задля того, щоб внести в ґрунт те, що воно не, що він недоотримав з отим листям, які від нього забрали. Тобто іноді потрібно просто дивитись на два кроки вперед. І іноді потрібно оцю усвідомленість все ж таки ґрунтувати на знаннях, а не на емоціях. Це ось так перегукуючись з попередньою лекторкою. Ґрунтуючись не на вау, ух ти, класно, не на цьому, а ось саме на якоїсь стратегічності, на обміркованості, на логічності. Кожен смітить з нас, ніхто не є виключенням, до 300 десь кілограмів сміття кожен з нас викидає в довкілля. Це безумовно і щось переробляється, не дуже велика частка, на жаль, бачите скільки, 2-3%. Більшість – це полігони, більшість – це сміттєзвалища, більшість – це проблема, більшість – це забруднення ґрунтових вод і багато-багато різноманітних проблем. Так, ми не Швеція, де 99% переробляється, так, ми не країни євроспільноти. І, на жаль, ще є дуже неприємна статистика, яка також доповнює це, це те, що на територію України заходить велика кількість відходів, які ми якимось мірою складуємо, якимось мірою переробляємо, але це не наше, це те, що нам завозять, те, що ми використовуємо. Це також та інформація, яка не дуже поширюється, це не те, чим ми маємо пишатись, але це реалії. Ну, що стосується концепції Zero Waste, я думаю, що всі ви знаєте, нуль відходів – це дуже така приємна концепція. Ми всі намагаємось зрозуміти, що колись ми будемо жити саме в такому світі. І Refuse, Reduce, Reuse, Recycle, Roll – це ті пріоритети, це ті 5R, які є зайвим світовим трендом. Це те, до чого долучаємось ми, і ми розуміємо, що ось ці 5 таких концептуальних складових Zero Waste – це наші маленькі кроки, які може робити світ, які може робити якийсь регіон, які може робити країна, і які може робити кожен з нас. Щодо відмови від зайвого, якийсь мінімалізм, якась відсутність потреби у новому, коли ще є старе, або коли оце старе можна віддати тому, хто його потребує. Це зменшення споживання, це повторне використання, переробка, можливість розкладання тощо. Але щоб ось це стало реальністю, завжди потрібно робити перший крок. І перший крок – це донести таку оту коробку з батарейками використаними до АТБ і кинути їх там. Бо дійсно з АТБ вони вивозяться. Вони по-чесному вивозяться, вони дійсно утилізуються, бо саме у цієї мережі дійсно є контракти, дійсно є можливості це утилізувати. Ну це ж можна не забути, що по дорозі, коли ти йдеш там десь забрати це з собою, це занести туди, тобто це крок і це усвідомлений крок. Потім, коли ти це зробив, тобі безумовно краще, я на душі ти розумієш, що ти екологічно усвідомлена людина, але це потрібно зробити. Так же, як відмовитись від того ж самого пластику. Набагато простіше. Це, знаєте, як прихильники здорової їжі кажуть, ви ж можете там харчуватись овочами, з чимось, чим. Так, можу. Але зайти в кулінічину тут же ж набагато ближче. Отак же ж ближче і простіше, як зазвичай, не відмовитись від пластикового посуду, одноразового стаканчика і так далі. Це простіше. Бо завжди те, що те, що не є стратегічно розумним, те, що не є усвідомленим, воно, як зазвичай, простіше. А коли потрібно щось, якийсь над собою зробити зусилля, то вона дає віддалений ефект, і це складно. Але без цього ніяк, просто ніяк. Зменшити food waste. Ви знаєте, що практично 70% харчових відходів – це сміття. Так, ми знаємо про те, що супермаркети організують там льготне, за льготними цінами
запіговими цінами певне там розпродажі. Іноді після свят взагалі роздається їжа відомими торговельними компаніями. І це добре, слава Богу, це тоді не фудвейст. Розслаблення, мінімалізм, все, що стосується різних побутових звичок. Оце всі наші маленькі кроки, без яких неможливо уявити собі свою власну екологічну усвідомленість. Ну і тепер найголовніше – екомаркування. Якщо ми вже ведемо мову про те, що ми готові до того, щоб зробити якийсь крок в сторону своєї власної екологічної обізнаності, то нам, мабуть, буде не дуже лінь подивитися все ж таки на ті баночки і бутилочки, поки ми ще там щось бачимо, і роздивитись оті різноманітні там такі красиві маркування. Тому що в цих маркуваннях також бажано розбиратись. Бо нашою свідомістю там також маніпулюють і дуже такою великою мірою. Рекомендую в якості одного з джерел сайт, який великий сайт, який присвячений екологію, який присвячений саме екологічному маркуванню. У нас є окремий український ресурс, який опікується можливостями екологічного маркування. На сайті Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів є окрема сторіночка, яка присвячена саме екомаркуванню, і це задля власної безпеки. Не випадково ця система є в світі, бо це власна безпека кожного споживача. Екологічне маркування – це світовий тренд, і еколейблінг – це є мережа. Кожна країна вона виробляє свій такий пріоритетний стандарт, і цей пріоритетний стандарт – це великий знак якості для певних товарів, які ще потрібно заслугувати. У нас в країні таке теж є, і я маю наголосити, що такий знак він один – зелений журавлик. Він один єдиний. Тобто все екомаркування, воно поділяється на дві категорії. Перша категорія – вау, топ. І друга категорія – ні про що. Ось в першій категорії є один зелений журавлик, і він свідчить про те, що весь життєвий цикл продукції, він був з врахуванням екологічних обмежень. Він був з урахуванням раціонального водоспоживання, енергоспоживання і так далі. Ні на якому з етапів життєвого циклу продукції не було чогось того, за що було б соромно. Всім споживачам. Тому оцей екологічний стандарт у відповідності з міжнародним стандартом ISO 14024 саме він – оце єдине надійне джерело того, що ви дійсно купуєте еко. Все інше – поверх рукава. Валерій він є. Тобто ми зараз можемо казати про елементи маркування. От такий же зелений журавлик ви можете побачити на будь-якій пляжці алеї. Це ще не повний там супер-екофрендлі, але це вже. Там є знак екологічного маркування, там є номер екологічного сертифікату, там є посилання на номер екологічної сертифікації. І якщо на якомусь наступному слайді ми відскануємо QR-код, де всі сертифікати перелічені, то ми там не знайдемо алею. А от якщо ми на тому ж самому сайті знайдемо якісь там дуже красиві, от ви знаєте, ленту Möbius, таку красиву, ми її там будемо питати, намагатись знайти, де ж той виробник, на жаль. Дуже велика кількість різноманітних харчових продуктів до нас намагається дійти з еко. І дуже мала вона дійсно еко. Дуже велика кількість косметичних засобів – це еко. Це ви там будете одразу ж помолодієте на 30 років, ви одразу ж посвіжієте, ви станете, вау. Але це також, як правило, не еко. Якщо там того зеленого журавлика немає, то трошки фальшування, трошки так бажане за дійсне, якось так.
мийні засоби. Це мені дуже подобається. Коли ти береш там якусь пляшку якоїсь страшної, страхітної органічної хімії, яка окрім алергії, опіків, ще проблем, ну безумовно, вона все роз'їдає, бо соляна кислота вона також все роз'їдає. Але, ну, ви ж розумієте, що еко-соляна кислота – це дуже добре так назвати. Але все ж таки, оці маркування першого типу, вони в усіх країнах різні. У нас зелена ж багато, дещо від кожної країни є один знак якості, яким ця країна свідчить іншим країнам. Да, ми, оце у нас все було добре. Якщо ви отримуєте без цього, то тут вже, ну, це вже ваш ризик і це вже ваші якісь можуть бути сумніви. Є екологічні маркування другого типу. Вони вам знайомі. Лінденобіус тривогольник ресайклинг. Вони знайомі вам, якщо він порожній, тобто такий з біленьким всередині, то ви розумієте, що це те, що може бути перероблено в майбутньому. Може, колись хтось може це переробити. Якщо він залитий чимось, то вже результат переробки. Тобто, якщо ви бачите лінденобіусу, всередині якої написано 60, то це означає, що цей продукт на 60% вже з переробленою сировиною. Тобто ви це розумієте, і ви це усвідомлено сприймаєте інформацію, і ви це маєте використати для себе, тобто це як плюс або як мінус, то вже ваше, це ваш вільний вибір. Екологічного, безумовно, першого типу екологічного маркування не так багато в світі. Безумовно, це, ну, дуже декілька таких шагів, декілька кроків для того, щоб отримати, там складна процедура, але це дійсно те, що є важливим. В Україні є реєстр екологічних сертифікатів, це те, про що я казала, і ось що, які критерії враховуються в енергоефективність, ресурси, ефективність, хімічна безпека і так далі, і так далі. Ось що враховується при підходах до екологічного маркування першого типу. Ну, тут це кружаки, без цього ж нельзя, на що буде впливати, якщо ні, які категорії, і тут важливо. Практично всі закупівлі, великі закупівлі, вони йдуть через Прозоро, через тендери, через все інше. І в тендерах є окрема така галочка – екологічні властивості товару. Це дуже важливо, і якщо цього не буде, то держава просто дозволяє на законодавчому рівні не використовувати моменти екологічного маркування, сертифікації екологічної якості. Сертифікати отримують країни, надійність, безпека. Мабуть, бачили скільки щодо текстилю, різноманітні сертифікати, які свідчаться Австрія. Дуже складно отримати такий сертифікат. Тобто тут дуже важливим є момент репутації. І ось перший тип – це завжди репутація, а другий тип – тут вже складно. Ну, це те, що про ресурси ефективність, те, про що вже була мова, як можна, які маркування пластику. Також, не вважайте за непотрібне, подивіться, де який пластик і де який підлягає, а який не підлягає нагріванню. Бо іноді вам гарячий кофе наливають саме в той, що не підлягає нагріванню. Які не підходять для контактів з одною водою та їжею і так далі. Це загальнодоступна інформація. І задля того, щоб зробити свій усвідомлений вибір, про це потрібно знати. Як має бути? Має бути сертифікат і додаток сертифікату. Якщо витримана вся процедура з оцим зеленим жорабликом, то це якісний продукт, це якісний товар, цим можна користуватися. Якщо вам байдуже своє завтра, якщо ви готові ризикнути, як і більшість, на жаль, тих, хто живе на цій планеті, тоді ви готові, щоб вашою свідомістю маніпулювали, і тоді ви готові, коли ви просите сертифікат відповідності екологічної, і вам дають щось так, на такий кшталт, ви готові цим задовільнитися. Тобто, коли немає, є тільки фірма і немає відсутньої схеми сертифікації, що ж це було, відсутній перелік, на який поширюється сертифікат, помилки в кодах, ну і найголовніше, нема на сайті сертифікату взагалі цієї фірми.
Тобто так не має бути. І ось оці всі приклади, це також, ну скажімо так, безпідставна екологічна декларація. Це також тим, що не є десь органіку, біо, еко, це нічого більшого, ніж просто красиві і такі приємні на дотик слова, які вас, ну, мають заспокоїти. Не турбуйся, все буде еко. Еко не буде. Давайте думати, давайте берегти себе і давайте залишатись екосвідомими. Дякую.